Вітаю, шановні телеглядачі. Свою роботу розпочинає інформаційна програма «Южненські новини». З вами у студії Володимир Курбатов. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Питання Одеського припортового заводу розглядалося на засіданні Кабінету міністрів. Адміністрація морського порту «Южний» урочисто зустрічали новий нафтосміттєзбирач «Сія Ант». Оформлення в екостилі та новорічна гра «Щоде коли». Святкові заходи для заводчан тривають в Палаці культури «Дружба». Одеський припортовий завод почне повертати борг за газ вже з квітня. На засіданні Кабінету міністрів України було прийнято розпорядження про реструктуризацію боргу. Засідання відбулось 28 грудня. Про ситуацію на підприємстві доповідав голова Фонду держмайна Ігор Білоус. Шановний Володимир Борисович, члени уряду, Фонд державного майна пропонує до розгляду проект розпорядження Кабінету міністрів України про погодження реструктуризації боргу понад 1,5 мільярда гривень публічного акціонерного товариства «Одеський припортовий завод» перед НАК «Нафтогаз України». По суті, негативна кон'юнктура на світових ринках та висока ціна газу призводить до негативних результатів діяльності ОПЗ, що призводить до фактично щомісячних збитків. Кількість працюючих для довідки на ОПЗ – 3860 осіб. Значить, на сьогодні наразі ОПЗ разом з фондом та з міністерствами розглядають та працюють над варіантами оптимізації роботи діяльності, що призведе в майбутньому до погашення боргу ОПЗ перед НАК «Нафтогазом». Прийняття проєкту розпорядження Кабінету міністрів України забезпечить перше – реструктуризація боргу перед НАКом. Починаючи з 1 квітня 2017 року почнеться віддача рівними частинами строком на 2 роки. Без нарахування відсотків. Збережеться інвестиційна привабливість ОПЗ, не допуститься збільшення боргу, знімемо соціальну напругу, також підтримуємо роботу в зимовий період. Ну і унебезпечимо екологічну катастрофу. Проєкт розпорядження погоджено без зауважень МЕРТом, НАК «Нафтогаз» зауваження враховано. Із зауваженнями Міністерство фінансів надало, і Міністерство юстиції не висловило свої позиції щодо проекту розпорядження. Я думаю, що просто часу не було. Немає заперечень? Рішення ухвалено. За повідомленням ЗМІ, борг ОПЗ за газ становить 251 мільйон доларів, а також понад 32 мільйони доларів – борги перед банками і трейдерами за газ. Щодо подальшої роботи підприємства наразі нічого не відомо. Питання відносно постачання газу на завод з 1 січня на Кабміні не розглядалося. В управлінні заводу нам повідомили, що прокоментувати розпорядження зможуть після того, як документ надійде на підприємство. В Южному з нового року планують встановити нові дорожні знаки. Таке нововведення обговорили на засіданні Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху. Робоча нарада проходила у виконкомі 27 грудня за участі южненських посадовців, представників Національної поліції та прикордонної служби «Сичавка». Ініціаторами встановлення нових знаків виступило керівництво автостанції та прикордонної служби. Де саме вони з'являться та якими будуть, знає Юлія Гринишина. На порядок денний Координаційної ради було винесено два питання. Стосувались вони встановлення дорожніх знаків в межах автостанцій та при в'їзді в місто. Згідно постанови Кабміну, відтепер за правилами дорожнього руху прикордонники можуть зупиняти транспорт, що в'їжджає на територію Южного. Автівки перевірятимуть з метою недопущення перевезення зброї, наркотичних засобів та боєприпасів. Звернулися з тою метою, щоб встановити один або два знака на під'їздах до міста Южно, для того, щоб можна було проінформувати громадян України, іноземців, осіб без громадянства, що вони знаходяться в контрольованому прикордонному районі, що тут є певні обмеження і можуть проводити певні спеціальні заходи Державної прикордонної служби. Процес встановлення дорожніх знаків у місті буде під контролем комунального підприємства «Южтранс». Закупівля знаків та роботи з їх розміщення будуть здійснюватись за кошти міського бюджету. Коли буде прийнято рішення вже на установку знака «Прикордонний район», значить, буде встановлено на приїзді в город Южний, де стоїть знак «Движення грузовому автотранспорту запрещено», буде встановлено знак «Прикордонний район». Також на засіданні обговорили питання щодо встановлення дорожнього знаку на території автостанції. Знак обмеження в'їзду для стороннього транспорту дозволить безпечно пересуватись пасажирам та не заважати роботі автобусів. Нові дорожні знаки планують встановити в січні 2017-го.
Перший український нафтосміттєзбирач «Sea End» «Морський Мураха» прибув до місця призначення. 28 грудня багатофункціональне судно зустрічали у порту Южний. На причалі під акомпанемент оркестру відбулось його урочисте представлення та прийняття в експлуатацію. За процесом спостерігала і наша знімальна група. Новозбудований нафтосміттєзбірник «Sea End» відтепер працюватиме у акваторії морського торгівельного порту «Южний». Унікальність судна в його багатофункціональності. За необхідності «Морський Мураха» може виконувати роботу буксира, бонопостачальника та бункеровника з прісною водою та пальним. Будівництвом нафтосміттєзбірника займався Херсонський суднобудівельний завод. Результатом роботи замовники задоволені. Всі параметри судна видержані згідно технічного завдання. Как это было сказано, торжественная церемония, осадка 2,05, длина судна 20 метров, валовая вместимость двигателя, скорость 4 узла. Все это было абсолютно выдержано по тем параметрам технического задания, которые мы дали заказчику, исполнителю данных работ Херсонскому судостроительному заводу. Поэтому все выполнено в срок и согласно технического задания. Прибуття нафтосміттєзбірника до акваторії порту Южний відзначили урочистим мітингом. Передача судна в експлуатацію відбувалася у присутності офіційних осіб та представника Херсонського суднобудівельного заводу. Ми сьогодні якраз в предновогодню неділю привезли многофункціональне судно. Звісно, для Херсонського судостроїтельного заводу, для судостроїтельного холдингу Smart Maritime Group, це був знаковий проєкт. Нельзя сказать, что в чем-то была технологическая сложность, потому что мы до этого строили суда, строили якореукладчики, строили суда снабжения, строили полнокомплектные танкера, буксиры. Но для нас это было знаковое судно в том плане, что мы выполняли заказ для украинского порта. Екіпаж «Sea End» уже укомплектований та готовий до роботи. З Херсона до місця призначення морського мураху доправив його перший капітан Ігор Жуль. Незважаючи на свої невеликі розміри, судно з легкістю подолало 85 миль та льодові перешкоди. 85 миль пройшли в пределах 8 часов, попадали і в льодову обстановку, там були поля на Дніпробукському лимані. Отлично. На церемонії представлення нафтосміттєзбірника був присутній міський голова Херсону. Після урочистої церемонії Володимир Миколаєнко відвідав Южне. Отримав величезне задоволення. Мені провели таку невеличку екскурсію по вашому місту. Чесно кажучи, я захоплений. Мені дуже сподобалось і місто, і зрозуміло той палац спорту, який ви маєте. Німножко зіпсувався настрій перед новорічними святами. Шкода, що немає ці міста, навіть обласні центри таких от величезних таких об'єктів, дуже дійсно, дуже гарних, сучасних. Але треба до цього стремитися. Я думаю, що те, що я побачив в вашому місті, ну, ми будемо реалізовувати в нашому Херсоні. Офіційне підписання документів та передача судна у експлуатацію відбулася у приміщенні санаторію-профілакторію «Портовик». Перший запис нафтосміттєзбірника за призначенням планується після новорічних свят. Знатоки Одеського припортового заводу зустріли Новий рік як справжні інтелектуали. Святкова гра щодеколи відбулась у звичній компанії, але у новому форматі. Цього разу над питаннями попрацювали самі команди. Чи вдалося їм перевершити незмінного ведучого та хто став переможцем новорічної гри, дізнавалася моя колега Галина Говда. Ми знаходимося у малій залі Палацу культури «Дружба» і це новорічне щодеколи. Протягом усієї гри у залі панувала святкова атмосфера. Гравці підготували до зустрічі не лише запитання, але й подбали про дрес-код. Кожна команда обрала свій елемент карнавального костюму. І, можливо, саме образ ковбоїв допоміг команді «Смарт» отримати перемогу у інтелектуальних баталіях. Бо команда одразу прийшла з перших хвилин, настроєна була на перемогу. І, в принципі, вийшло. Враховуючи статус гри, своє питання, гравці цеху контрольно-вимірювальних приборів та автоматизації підготували на новорічну тематику. Внимание, вопрос. В какой стране существует обычай гасить в канун Нового года огни, чтобы наступило время новогодних поцелуев? На заводе работают люди, которые со многих стран, скажем так. И традиции многих стран как бы у нас это есть. Друга сходинка дісталася гравцям електроцеху. До речі, капітан команди «Тесла» представив на грі авторські запитання. Мой вопрос, действительно, это мой авторский вопрос.
Я работал над ним недолго. Вопросы были не тяжелые, вопросы были другие. И поэтому вот то, что я и предсказывал, мы увидели нового победителя. Третє місце у святковій грі «Щодеколи» посіла команда «Олімп». Хотілося б краще, хотілося б першого місця, але третє теж неплохо. Зустріч була новорічна, тож і призів було більше, ніж звичайно. Окрім традиційної сови, організатори додали ще декілька відзнак. Серед інших приз за кращий новорічний костюм отримала команда «Дев'ятий біт». Костюми родились у нас буквально вчора. Ми вирішили, раз ми дев'ятий біт, їх спомнили, давайте цифри будуть. А потім хтось говорить, а, як в матриці. Ну і вирішили зробити таку під матрицю костюм. Мой піджак, правда, забрали. Мені б той плащ ще, який там танцював, я б взагалі був такий похожий. Зустріч у такому вигляді учасникам змагань прийшлася до душі. Але такий формат залишається лише для новорічних свят. Задумывалось уже не первый раз. Что-то придумать к Новому году, такое оригинальное, чтобы немножко почувствовали приближение праздника люди. И я так понимаю, этот формат, который у нас сегодня прошел, очень понравился людям. Очень серьезно подошли к вопросам, потому что тяжело от команды отвечали. И я думаю, что такой формат у нас будет к Новому году в дальнейшем. Ну, так и будем играть мы. Остання мудра сова у цьому році дісталася новому переможцю команді «Смарт». Але вже після сьогоднішніх святкувань інтелектуали готуватимуться до нових ігор. Живий півень як символ Нового року з'явився у Палаці культури «Дружба». Це вже не перша свійська тварина, яка знаходиться у палаці. Минулого року южниці спостерігали козу. Також цього разу творчі працівники креативно підійшли до оздоблення фоє приміщення, оформивши його в екостилі. Як реагують мешканці на дзвінкого та незвичного господаря, дивіться у сюжеті. Дзвінким співом зустрічає Петро Петрович відвідувачів Палацу культури. Мешканці з подивом реагують на живого півня в клітці, що є символом Нового року. Хто фотографує свійського птаха, а хто просто намагається погладити. Не всі южниці одразу догадуються про те, що він справжній. Ми думали, це звуки, да, він крикав. Ми думали, це колонки тут стоять. Я взагалі його спочатку не помітив, якщо мені Ваня не сказав. Ми спочатку думали, що це іскусственний. Не обратили увагу, так пройшли, а він мовчав. А возвращаемся, он уже кричит. Ой, замечательно придумано, как это, вы знаете, настраивает на год петуха. И будем надеяться, что у нас все будет хорошо. Мы каждый год бываем на праздники, всегда в честь Нового года, и коза здесь была, и обезьяна, в общем, все фотографируемся всегда. Ну, замечательно просто. Приїхав півень до южного села Сичавки. Ідея створення живої декорації у приміщенні належить Петру Кутенцю, директору Палацу культури «Дружба». Зізнається, що спочатку були певні побоювання щодо адаптації півня в клітці. Тож декораторам довелось попрацювати над безпекою знаходження дзвінкого птаха серед людей. Це півень наших сусідів. Тому його спів я вже чув, і я хотів, коли попросив сусідку свою про півня, кажу, дай мені, Валя, того півня, який то співає. Ну от вона дала. Спочатку він мовчав, потім він адаптувався. Ми провели декілька репетицій, він ж має красиво кукурікати. І в кінці кінців зараз це результат плідної праці творчого колективу Палацу культури та символу нашого року. Найбільша така настороженість, як він буде себе поводити, тому що діти хочуть протягнути руки, вони хочуть його пригостити, цукерка, якимось печивом. Тому ми змушені були зробити зону перед ним так, щоб туди не можна було стати, тобто близько підійти на відстані руки. Справді, птиця, вона буде лякатися. Для багатьох южниців півень став приємним сюрпризом, а для когось – нагадуванням про смачну страву. Я думаю про холодець. Зразу. Я люблю холодець з півня. Ну ні, непогана собі задумка. Мені здається, що живий півень – це надія на те, що Новий рік буде живим. Що все погане залишиться. Ну, така ілюзія. Я бажаю, щоб 17-й рік став краще. Не лише голосистий півень став окрасою Палацу культури «Дружба», а й оформлення приміщення в екостилі. Таке рішення керівництво закладу прийняло через брак коштів. Тож художники запропонували вдалу альтернативу помпезному оздобленню. Ялинка з дров ефектно та оригінально вписалась в інтер'єр. Не менш цікаво виглядають віночки, сплетені з лози.
Ми в цьому році хотіли кардинально змінити якимось чином інтер'єри нашого палацу, новорічні. Частину грошей нам припортовий завод, зрозуміло, дав, але зараз на все розмахнутися ми не могли. Тому, як каже одна наша колега, це вийшло дешево і красиво. Еко-тема – це завжди якби, тема свіжа, безконечна для фантазії і творчості. Ну, це, щоб нафантазували наші художники, ми втілили в життя. Змінилося оздоблення і паркетної зали Палацу культури «Дружба». Прикрасили її в тонах символу Нового року. І це була остання інформація випуску, а вже у п'ятницю, 30 грудня, колектив студії «Мих» підсумує головні події року. А наразі я з вами прощаюся. Зустрінемося у 2017 році. Будьте здорові!